ефірі програма «Про важливе». І сьогодні гість нашої студії Галина Синоруб, магістр психології. Вітаю вас. Вітаю. Єдиною зараз темою для розмов і для переживань для усіх українців все-таки є бойові дії на Сході. Війна, теракти, зброя, смерть – це найголосніші слова, які, напевно, знає і чує кожен. Як бути, особливо дітям, бо їм, напевно, психологічно важче все-таки переживати всі ті події? Дійсно, наша країна знаходиться у такому стані тривалого стресу, оскільки дійсно на території нашої країни відбуваються бойові дії. Про це ми чуємо абсолютно з усіх медіа. Ми читаємо в соціальних мережах. У нас дуже багато різної інформації, на яку реагуємо, правильно ви сказали, не лише дорослі, не лише ми, а й діти. Але я би хотіла чітко розмежувати поняття впливу таких подій на дітей. Оскільки діти – це є велика категорія вікова, яку можна поділити на маленьких дітей до 3 років і, відповідно, уже на дітей молодшого шкільного віку, дошкільного віку, молодшого шкільного віку і, власне, підлітковий вік, який є найбільш вразливий до таких подій. Щодо маленьких діток, наприклад, до 3 років, ми дивимося телебачення, нас це болить, ми черпаємо інформацію про те, що відбувається у нас в країні. Відповідно, діти є, можливо, не настільки активними, швидше пасивними слухачами, але тим не менше вони сприймають цю інформацію, яка до нас доходить на підсвідомому рівні. Тому дуже часто, якщо ми говоримо про маленьких дітей до 3 років, то пояснювати, заглиблюватися про те, що відбувається у нас в країні, не варто. Але діти в якійсь мірі є тривожними. Вони відчувають і бачать нас, що ми неспокійні. А відповідно, такі стани сімейні передаються, власне, на цих діток. Тому рекомендація психологів більше таким діткам виділяти часу. Це не обов'язково пояснювати і говорити, тому що не варто, як я вже сказала, а можна помалювати, ліпити, погратися, от, власне, так переключати трішки дитину. Якщо ж ми будемо говорити про дошкільний вік молодшого школяра, і десь ми в межах їх такий вразливий вік до 12 років, то, власне, тут уже можуть бути певні нюанси. Такі діти, як правило, вони вже розуміють, що в країні відбувається щось не те. Вони чують багато у школах, але велику роль відіграють, знову ж таки, батьки. Варто все-таки не розказувати дітям про те, що відбувається, а слухати дітей. Що мається на увазі, це відповідати на їхні запитання, які вони задають, і не більше. Без якихось уточнюючих моментів. Якщо ми хочемо дорослі вдома поговорити про смерть, про втрати, про кровопролиття, про те, що, скажімо, події загострюються, краще це робити за закритими дверима. Але якщо у дитини з'являються питання, обов'язково на них відповідати. Акцент найбільше для таких дітей – це має бути, власне, на мирі. Не на війні, а на мирі. Ми сильні, ми витривалі, ми велика нація, ми дружній народ. І ми все вистоїмо, переможемо. От, власне, такий нюанс. Ви знаєте, коли я йшла до вас на передачу, я переглянула кілька відеороликів, мене здивувало, що Magnolia TV розшукує підлітків, які пішли воювати, не сказавши нічого батькам, і пропали безвісти. Тобто є проблема у підлітковому віці. Хлопці наслідують сьогоднішніх наших героїв, одягають, не одягають форми, але тим не менше збираються і йдуть. Тому великий акцент для особливо хлопчиків-підлітків повинен бути спрямований батьків, власне, на цих дітей, пояснювати їм, що це дуже добре, що дійсно наші воїни, вони є герої України, але тим не менше пояснювати їх безпеку. Небезпеку, коли ці діти думають про те, що вони можуть щось зробити, чимось допомогти. Приємно також, що наша освіта долучається до цього. І наші діти у школах збирають кошти. За рахунок проведених солодких ярмарок вони купують, йдуть разом з учителями, не учителі, а йдуть разом з учителями і купують спорядження, купують все, що потрібне нашим воїнам. У них в душі розвивається патріотизм, і, власне, вони таким чином, треба підкреслювати їм, що вони допомагають, що вони разом із цими воїнами. А йти на жертви, йти самому, коли не підготовлений, абсолютно не варто. І знову ж таки акцентую увагу на те, що повинна бути розмова, увага батьків до дітей. А при цій розмові вживати якісь такі ключові слова, як війна, як кров, як зброя? І чи от підліткам, власне, які ви сказали, виявляють бажання воювати на Сході, як їм пояснити, що це не тільки там розвага, що це не тільки героїзм, а все-таки, власне, що це небезпечно?
Ну, в першу чергу, ви знаєте, я би почала із самої інформації, яку ми сприймаємо. Викладаючи на кафедрі журналістики, мені хочеться в першу чергу, напевно, все-таки десь поговорити про самих медійників, про цю інформацію, яка лунає із телебачення, яку ми чуємо по радіо, а соціальні мережі – це просто вони переповнені цією інформацією. Дуже часто журналісти все-таки в погоні за сенсаціями, за сенсаційними заголовками. І ми знаємо, що в інтернеті дорослі люди, навіть ті самі підлітки, які найбільше часу в інтернеті все-таки, вони читають заголовки. Тому що інтернет, він не спрямований на те, щоб читати великі аналітичні матеріали, розуміти, що ж відбувається. І ці сенсаційні заголовки, вони не завжди відображають ту правду, яка відбувається. І у них ми можемо зустріти ці слова. Слова агресора, слова конфліктогени, кров, трупи, яке неприйнятливе на сьогодні в журналістській етиці, цифри втрат і так далі. Якщо ми спілкуємося із дітьми, ми повинні уникати таких моментів. І взагалі наша розмова при поясненні тої ситуації, яка відбувається у нас, має бути спокійною, врівноваженою, без акцентів, без надривів, без підвищення тону. І, звісно, що не вживати такі слова. Ви мене трохи випередили. Серед моїх питань було якраз питання про поради журналістам. Адже все-таки журналісти повинні висвітлювати інформацію так, як вона є. Але повернемося трошки ще до дітей. Якщо серед сімей, чиї чоловіки, батьки воюють на Сході, як тоді бути мамам? Казати дитині відверто, що, наприклад, її тато поїхав на Схід? Ви знаєте, а як можна не сказати? Уже немає такої методи у вихованні дітей, коли ми можемо щось замовчувати. Всі ми розуміємо і знаємо, що навіть якщо відбуваються якісь летальні випадки, якщо є якась смерть, це є біологічний процес, про який діти повинні знати. Якщо ж батько їде на схід воювати, тут можна трішечки розмежувати, тому що є батьки, які ближче до східних територій поїхали, і діти знаходяться у цьому стресі, і у них можуть десь навіть уже спостерігатися посттравматичні синдроми, коли вони не сплять, коли вони бояться, коли вони відчувають ці звуки. І є діти з наших регіонів, коли ми ще дякуємо Богу, але у нас спокійно, мирно, і які їдуть. Звісно, що таким дітям треба казати: тато поїхав, дитина повинна гордитися цим батьком. Це є герой, він поїхав, вона повинна у класах, я знаю, у школах знають, що якщо батько в АТО, підтримують цю дитину. І вони всі в класі роблять, виготовляють якусь продукцію, щоб передати. Дитина горда за свого батька, однозначно треба казати, тому що, розумієте, на якійсь неправді немає породження істини, а відповідно вже немає довіри до мами, яка може десь сказати про те, що батько десь поїхав у село чи у відрядження, а насправді він перебуває там. А дітям вже, наприклад, шкільного віку, у них вже є вільний доступ, наприклад, до телевізора, вони можуть переглядати новини. Як тоді бути? Забороняти чи не забороняти їм переглядати ті новини? Чи? З такою зайнятістю, яка практично є на сьогоднішній день, батьки, як правило, зайняті роботою, перебувають довший час, і ізолювати дитину не потрібно від цього. Не потрібно. Чому? Якщо вона не отримає інформацію з телевізора, вона отримає інформацію на вулиці. Якщо вона не отримає інформації від батьків, або не буде достатня інформація про те, що відбувається в Україні, оскільки вона болить, у дитини є така, скажімо, здатність до живої уяви, до фантазування. Вона дуже багато може дофантазувати того, що практично близько чого немає. А відповідно, це можуть бути стреси, це може бути неспання і так далі. Тому знову ж таки акцентую увагу на тому, що діти дивляться, діти спостерігаються подіями. У дітей виникають питання. Батьки, відповідайте на них. Приділяйте увагу дітям. Це один такий рятівний механізм, який на сьогоднішній день може позбавити ваших дітей від стресів, від якихось нерозумінь того, що відбувається. Так, треба говорити з дітьми, пояснювати їм це. Однозначно. А як тоді бути з інтернетом, до якого все-таки у діток може бути вільний доступ? Бо дуже часто в якихось соціальних мережах є дописи від проросійсько налаштованих людей, і вульгарні, і подекуди жорстокі. Як бути тоді дітям, щоб в них не виховувалася оця агресія все-таки? Знову ж таки, треба дітям пояснювати. От давайте ми
проаналізуємо останні події, які відбувалися на Сході. Всі ми знаємо і всіх болить відео, яке з'явилося в Ютубі, в інтернеті, у Фейсбуці про наших полонених. Причому відео навіть було зазначено 18+, яке не всі могли переглянути, і в силу своїх якихось психологічних особливостей, цих знущань, катувань і так далі. Але навіть коли вивели їх на парад у центрі Донецька, так, з'явилася інформація, я принаймні побачила, відслідкувала блогера, який зняв відео, коли там, на цій Донецькій площі, не було жодної людини, люди бояться. Вони не ходять, вони не вийшли, вони не били. Тобто треба було для окремих зацікавлених каналів запросити 2-3, які би могли десь там знущатися, бити, показати, що от дійсно відбувається в Україні громадянська війна. Тому, власне, дітям завжди треба пояснювати. Дітям треба казати, що так як для нас, дорослих, інформацію потрібно перевіряти. Якщо я щось прочитав, комусь це цікаво вплинути саме на нас так. Комусь дуже цікаво розвіяти або створити паніку. Так, і ми зустрічаємо зараз багато інформації, яку, можливо, мені не варто озвучувати, вона не перевірена, але для когось вигідно зірвати, от, наприклад, мобілізацію, так, і показати, що відбувається там. Насправді ми не знаємо. Ми можемо знати тільки тоді, коли ми перебуваємо там, або зі слів очевидців. А, власне, дітям треба казати, що дуже багато є неправдивої інформації. І, знову ж таки, говорити з ними. Після того відео, напевно, в кожного свідомого українця з'явилася якась така трохи агресія до того, що відбувається, і взагалі до тих так званих ополченців. Як розказувати дитині, чи є якісь поради, щоб не виховувати її жорстокою? Ви знаєте, наші такі найбільші помилки батьків, коли ми, наприклад, тим самим діткам вразливого періоду говоримо про, вживаємо такі слова, як «наші» і «їхні». Тобто от ми починаємо в своєму спілкуванні із дітьми уже розмежовувати їх. Це вороги, а це наші. Ми розуміємо, хто є ворог, а можливо, ще й не до кінця розуміємо. А дітям не варто про це говорити. Діти знають, що є ситуація небезпечна, діти знають, що у нас йдуть бойові дії, вони це розуміють, вони знають. А відповідно, уже чітко вникати в ці проблеми, дитину десь, скажімо, розказувати про це, нам треба подумати самим, а що ми знаємо, наскільки ця інформація є правдива. І чи ми маємо право це своїй дитині навіювати, розказувати. Тобто, розумієте, тут стоїть питання, навіщо більше говорити, ніж те, що питає дитина. Дитина спитала, її зацікавило, ми повинні розповісти, не вживаючи окремих агресивних слів. А те, що відбувається вже, це в якихось певних деталях, втратах, в якихось знущаннях, це може бути предметом розмови серед дорослих людей при закритих дверях, я ще раз повторюсь. Щоб пояснювати дітям про війну, треба самим бути і стійким, і спокійним, і якось розуміючим. Як бути самому? Як вберегти свій психічний все-таки стан? Тут є велика проблема. Якщо навіть з наукової точки зору розглянути, що означає війна, це завжди страх, це стрес, а відповідно такий страх породжує паніку, а відповідно це є загроза нашому інстинкту самозбереження. І він спрацьовує одразу. Це є базова потреба людська. І сказати про те, що можна себе в якійсь мірі взяти в руки, чи уникати цього, тут складно. Все залежить від типу людини, від її типу нервової системи. Якщо людина надто чутлива, лабільна, вона відчуває, що їй після цього погано. Вона відчуває, що вона страждає на фізіологічному рівні. Вона повинна себе обмежити від певних якихось, скажімо, від якоїсь інформації, від того самого телевізора. Не варто робити телевізор фоном. Коли я готую їсти, коли я виконую якусь хатню, домашню роботу, і телевізор є фоном, я чую те, що відбувається. Інколи я можу не зрозуміти, не дочути, а сприйняти окремі якісь слова, внаслідок яких я неправильно буду розуміти ту ситуацію, яка відбувається, і мені від цього буде погано. Можливо, на сьогоднішній день не є доречними якісь концерти, якісь, скажімо, інші культурні заходи, які відбуваються. Оскільки дійсно це є війна, це багато втрат, але все-таки люди повинні виходити з дому. Тобто просто пройтися десь у парку. Прекрасні на сьогоднішній день навіть у Тернополі у нас організовуються різноманітні презентації книжок. Піти, вхід вільний.
Тобто це можна послухати, побачити і провести час. Чи, скажімо, навіть і самі концерти, які відбувалися щодо вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Попри те, що вони вшановуються і воно накладає свій емоційний, свої емоції дає, все рівно є ще якесь спілкування із своїми знайомими, є якесь обговорення інших питань. Ми повинні трішечки відволікатися від цієї ситуації і ще знати, що конфлікт, він завжди має завершення. Однозначно, і рано чи пізно ця ситуація завершиться, і у нас буде все добре. На цій добрій ноті я дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нас. І вам спасибі, вас за запрошення. Нагадаю, гість нашої студії Галина Синоруб, магістр психології. Це була програма про важливе. До побачення.